З усіма святими помянувши самі сидин один. О ти, благий чоловік, бо Бог Господь землі, спаси нас, Сина Божа. Сина Божий, що воно наше, воспіши воскресити умерлих і синові, і святого. Тому що кожна неділя – це є символ Пасхи, воскресіння Господнього. І в нас сьогодні є неділя, рядова неділя, і ми зібралися для того, щоб помолитись, віддати Богові Боже, особливо в цей складний період. Відчувається оця потреба, знаєте, коли люди є виснажені оцим незрозумілими подіями, які відбуваються на сході України, і шукають якогось затишку, шукають якогось спокою, миру, реалізування їхніх мрій і надій, сподівань, дуже часто саме сьогодні і тепер люди звертаються до Бога. Знаєте, проблеми, з якими я зустрічався, вони міняються так, як ситуація на фронті міняється. Коли велися активні бойові дії, пам'ятаючи, пригадуючи події липня, серпня і пізніше, ще 14-го року, проблеми були зовсім інакші. Відчувалося, знаєте, що наші військовослужбовці були розгублені, вони справді, їм було дуже тяжко переживати оцю біль втрат близьких, можливо, навіть зраду тих, кому вони довіряли. Була проблема від прямому розумінні цього слова, відсутність екіпірування, зачасту проблема з харчуванням, була проблема з технікою. Якщо говорити вже сьогодні проблематика змінилася. Якщо хтось мені говорить, що немає що вдіти чи їсти, ви знаєте, я вже йому просто не вірю, бо це є неправда. Якщо є проблеми з технікою, вони вирішуються. Сьогодні відчутна є інша проблема. Психологічно військовослужбовці, які перебувають уже в зоні бойових дій, скажімо, кожен по-різному, я можу говорити про себе з березня минулого року, відчувається, вони є виснажені. Вони потребують частішої ротації. Можливо, можливо, важко зробити ротацію, але вони потребують регулярного відпочинку, щоб повернутися до нормального стану. Як Творець воскресив собою. Христі, і хто помазав нас, то Бог, який поклав на нас свою печаль і дав у наші серця завдаток Духа. Якого мені належить ця радість? Бо я щодо вас певний. Не щоб ви сумували, але щоб знали мою до вас надмірну любов. Починалося все ще з Майдану. Ми слідкували дуже уважно за всіма подіями, які відбувалися в Києві. Поступово, коли протистояння на Майдані перейшли і в жорстоку також фазу, ми за кордоном об'єднані насамперед через церкву, бо насамперед церква нас там об'єднала, почали допомагати Майдану. Коли розпочалася війна, чи АТО, як це вже хто називає, ми переключилися на збір коштів для Збройних сил України, також співпрацюємо з багатьма волонтерськими групами. І спочатку мій родич, чоловік моєї сестри рідної, пішов добровольцем воювати. Після нього також пішов воювати мій двоюрідний брат. І я просто не міг вже лишатися осторонь тих всіх подій. Слідуючий крок був проєкт, коли ми разом, священники українські в Італії, вирішили придбати автомобіль для потреб військового капелана тут в зоні АТО, і я почав безпосередньо спілкуватися з отцем Любомиром Яворським з Києва, з нашого департаменту по справах душпастирства. І в один момент мені прийшла думка, ні, я також мушу їхати, я не можу стояти вже просто осторонь, пройшов вже майже рік часу, а що я конкретно зробив, крім тих різних допомог, які ми надавали. Воно зовсім по-іншому сприймається звідси, аніж сприймається з тилу, як сприймається за кордоном. Ми все ж таки інформаційну війну маємо. Відповідно, дуже багато речей, які в тилу сприймалися важливими, тут абсолютно немає жодного значення, і навпаки. Ті, здавалось би, дрібнички, тут насправді є важливими. Я зустрів офіцерів,
які дійсно для мене пояснили, що означає бути офіцером, честь офіцерська. Я побачив солдатів, які не збираються відступати. Я побачив, ну, на жаль, і негативні деякі речі, про які тут не говорять, але все ж таки я вертаюся спокійніший. Я приїхав з Італії сюди, я чекав щось набагато гіршого. Я себе відчув тут спокійніше, впевненішим за майбутнє України, аніж до того, як я сюди попадав. Після двох тижнів, напевно, перебування тут, я спілкувався з нашими солдатами на першій лінії розмежування. От це поєднання. З одного боку, не як маугулі, зарилися там в землю, злилися з природою. Ну, скажімо, становище зовсім не з тих найкраще. З іншого боку, солдат, який читає книжку художню, я не пам'ятаю, вже якогось французького, здається, письменника ця книжка була, і вони абсолютно нормально сприймають, що вони тут захищають Україну. Тобто поєднання того болота, в якому вони живуть, і високих ідей. Це такий контраст, ну, який було просто цікаво пережити і побачити на тих солдатах. Візьміть його, киньте у пітьму, не про... Незважаючи на свій стан, стрепенулись запросити всіх нас тут присутніх. Пустити ці слова Христа.